Аперкот наздоганяє голову Ковача. Ось останніх раундах, четвертому і зараз п'ятому, видно, що Хурцидзе не так вкладається в удари. Вже пішла мова про те, що поєдинок може затягнутися і треба думати про раціональне використання сил. Тут забагато комбінує, дуже рідко він викидає одноударні атаки. Метр 63 зрісту в Танвіда Хурцидзе, як для середньої ваги це низький боксер. Метр 77 Ваділи Ковача. При цьому Хурцидзе чудово пробуває перкоти. Нівелює різницю у зрості Хурцидзе за рахунок того, що постійно працює тулубом. Постійно він качає маятник. Дуже важко піймати. Зараз непогано почав комбінувати угорець. Пробував пробити по печінці, але вчасно підставив і лікоть Танвіда Хурцидзе. Так, покидають сили, ми бачимо Ковача. Плоскою частю карту. Вот так лучше. Послушай, не вкладываться в удары. Что? И на некоторые выделяй. Вообще не надо. Никто пропить. Надо опять Илья, ломо. Надо опять. Игарик. Шестой раунд. Що ж, шостий раунд. У перерві тренер Танвіда Хурцидзе вимагає, щоб не вкладався зараз в удари його підопічний. Як і у попередніх раундах, ми вже це помітили. Дуже стійкий це тіло Ковач. Розраховувати на дострокову перемогу поки що важко. Хоча вже ми бачили, що важко дихає тіло Ковача. Ось у останньому раунді він все частіше в нас є ініціатором клінчів. Але не будемо забувати ще і про друге дихання. Це все зовні так здається, що він знесилений. Ми не будемо забігати вперед. Так,
Поки що можна казати про перевагу Автанділа Хурцидзе. Можливо, він більше завдає точних ударів. Це справа вже суддів підраховувати. Але про якусь тотальну перевагу ще мова не може йти. Але від цього інтрига зберігається. Тим цікавіше цей бій. Нагадую для тих, хто приєднався, на кону стоїть титул чемпіона за версією WBA, інтерконтинентальний пояс у середній вазі, яким володіє Автанділ Хурцидзе у червоних рукавичках, цей боксер. Проти нього Атіла Ковач з Угорщини на прізвисько Гадюка. Ну, як ми знаємо, у Автанділа Хурцидзе чудове прізвисько Торнадо. Дійсно, іноді він нагадує ось справжнє торнадо у ринзі. Ну і цей вечір боксу у місті Черкаси має назву Торнадо 2. Так, обмінялися зараз боковими обидва боксери. Обидва мають успіх. Ну і зараз достатньо рівна рубка у нас. Чудово, чудово зараз тримається Атіла Ковач. Ну і чудово спрацював Хурцидзе. Справжнє видовище. Один з найвидовищніших раундів у цьому поєдинку. За рахунок цих все ж таки багато ударних комбінацій Сергій Хурцидзе має перевагу. Три там удари не проходить, а ось четвертий обов'язково пройде. Допустим. Ну і цей величезний воркрейт, багатоударні комбінації допомагають Автанділу Хурцидзе навіть у рівних двобоях, коли йде мова про те, що і супротивник іноді влучає. Але все ж таки за рахунок більшої кількості атак, зовні він більш агресивний, і тут вже перевага на його боці. Вимагає зараз дихати Олександр Ліхтер. Відчувається, наскільки спокушений Атіла Ковач, наскільки він досвідчений. Бачимо, приймає цю середню ближню дистанцію, цей інфайтинг Атіла.
друга половина розпочалась, сьомий раунд, і ми бачимо тут найменш активний. Цей триххвилинний відрізок. Ну, зрозуміло, що іноді треба брати паузу. У такому шаленому темпі важко працювати Автенділу Хурцидзе. Треба робити іноді паузи. Зараз пропускає правий прямий Автенділ. Складне становище. Тілокович влучив достатньо потужно і зараз починає добувати. Але рефері призупиняє. Ну ось, наскільки небезпечний цей Тілокович, ми вже з вами пересвідчились. Добре, що чудово тримає удари Хурцидзе. Зробив паузу, пішов по прямій назад, та ліва рука не зрозуміла, де була в цей момент у Хурцидзе. І який правий прямий пройшов. Ось цього ракурсу точнісінько у щелепу. Бетонне просто підборіддя у Автенділа, зараз він це демонструє. Восьмий раунд. Second out. Так, перший дзвіночок для Хурцидзе у попередньому раунді вже пролунав. Не можна пропускати такі удари. Я вже казав про те, що Атілакович – це справжній нокаутер. В нього є поєдинки, де він чистими нокаутами закінчував. А ось ще і ще проходить правий прямий. Щось трапилось з Автенділом, взяв він паузу. Ну, зрозуміло, що паузу треба брати, але ж треба бути уважним, сконцентрованим. Ну, ніхто й не казав, що це буде легкою прогулянкою для Автенділа Хурцидзе. Цей бій насправді найсерйозніше випробування в кар'єрі Автенділа. Ще до поєдинку про це казали усі, хто має відношення до організації цього бою. Легко не буде, і бачимо, що зараз дійсно таке враження, що Атілакович починає перехоплювати ініціативу. А ще у шостому раунді здавалося, що Ковач зупинився, і виглядав він так, що його не вистачить на 12 раундів дистанції. Ну, а зараз ми бачимо, що чудово він себе почуває. Низько пірнає, на думку рефері Автенділ Хурцидзе, він робить за це зауваження. Уже вкотре опиняється біля канатів, притиснутий Автенділ Хурцидзе. Багатоударні комбінації від Атілаковича, проходять удари, потужні удари від нього. І зараз тривожний момент, насправді. Дуже небезпечному становищі Автенділ Хурцидзе відчуває, що похитнув Ковач супротивника. Але враховуючи те, як тримав точні удари Хурцидзе, говорити про те, що він надто вражений не можна. Ось така кінцівка від Хурцидзе. Підключився він нарешті. Ну,
лицо не лезет. На лицо не лезет. Я не страх стал больше. Одна пробивает. Чего стоять побегать? Чуть в сторону. Не переходим. Широким не надо. За широким ты только попадаешь. А так все нормально. В конце ты исправил уже. Но сразу, честно, пожалуйста, делай это для меня. Хорошо? Короче, видите, все плохо. Кошка. Аккуратнее головами, аккуратнее. Когда левой спиной пробиваешь, не поднимайся с апперкотом. Все нормально. Еще. Раунд номер 3. Дев'ятий раунд. Олександр Ліхтер у перерві вимагає, щоб Автанділ Курцидзе працював краще на ногах. Дійсно, зупинятись біля канатів, давати себе притиснути – це дуже небезпечно. Ми вже побачили, що може запропонувати Ковач. Брик! Так, чудовий опонент. Вже зараз зрозуміло, що Аттіла Ковач – це те, що треба на даному етапі для Автанділа Курцидзе. Якщо йде мова про те, що будуть вести грузинського боксера до чемпіонських поєдинків, то треба проходити таких, як Ковач. Тому що надалі буде ще складніше. В першій половині поєдинку Аттіла Ковач не так активно поводився. Він менше ударів викидав. Вже зрозуміло, що він все ж таки заощаджував свої сили на другу половину. Дев'ятий раунд добігає кінця, і вже зрозуміло, що багато чого буде залежати від того, як боксери проведуть чемпіонські раунди. Так звані чемпіонські раунди – це 10-й, 11-й, 12-й. Бачимо, немає переваги у фізичній силі зараз своє Автанділа Курцидзе. Він звик тиснути, звик постійно йти вперед, але зараз змушений іноді заткувати і опиняється спиною біля канатів. Це не краще положення для нього. Ризикує Аттіла Ковач ціною пропущених ударів. Він намагається як можна потужніше влучити. Брик!
Знову таки більше зараз от в цьому протистоянні на середній і ближній дистанції. Більше ударів завдає Хурцидзе. Не так зараз думаю про влучання. Просто пробиває по усім поверхам. У такому ракурсі, як ми бачимо, дуже важко підраховувати бій насправді суддям. Невідомо, що вони там нараховують. Тож інтрига залишається. Явного переможця в нас поки що не видно. Перевага така хитка. Погодьтесь, що у другій половині бою Аттіла Ковач виглядає набагато краще, ніж у першій. Брик! Зараз влучив правим боковим Хурцидзе, не вдалося йому продовжити свою атаку. Все більше і більше у нас клінчів. Удари по тулубу. Багато разів вимагав Олександр Ліхтер, тренер Автангіла, щоб більше турбував тулуб супротивника. Удари по корпусу. Зрозуміло, що збивають дихання, збивають темп. Можна казати, що зараз обидва боксери достатньо виснажені. Приблизно однаково вони розрахували свої сили на цю дистанцію. Бачимо правий через руку. Пробив Хурцидзе. На жаль, удар прийшовся трошки нижче вуха, так пішов у шию. Вадим Бухкалов на ваших екранах. Що ж, все менше і менше часу залишається обох боксерів. Одинадцятий раунд. Дуже важливо зараз з останніх сил виривати кожен момент, кожен розмін. Зараз пропускає правий прямий Хурцидзе, але відповідає лівим боковим. Чудово, ще один лівий боковий від Хурцидзе. Зараз, здається, навіть похитнулися трохи ноги у Ковача.
Рік! Зліва, зліва пропускає угорець. На 10 років старша Тіла Ковач. Нагадую, 34 роки цьому горцю, хлопці 24. Для Тіли Ковача це, мабуть, остання змога у разі перемоги у відповіді.